Продовжимо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. І говорити будемо, звичайно ж, про кордони. Андрію, вітаю. Доброго ранку, Вадиме. Для початку хотів поцікавитися оцією історією про відкриття і те, що запрацював пункт перетину, називається Колотилівка-Покровка. Треба звикати до такої назви. Це пункт перетину між Російською Федерацією і Україною, через який українці можуть повернутися з Росії або з тимчасово окупованих Росією українських територій. Поясніть, будь ласка, пане Андрію, як він працює? Ну, власне, дещо більше зазначу відносно можливості наших громадян повертатися додому. Ну, по-перше, треба розуміти, що всі пункти пропуску від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України рішенням нашого уряду вони зачинені. Як на кордоні з Росією, так і на кордоні з Білоруссю. Тобто, фактично, там не здійснюються пропускні операції, але Україна загалом і прикордонники, зокрема, забезпечують повернення додому на територію України наших громадян, які через війну були вимушені виїхати на територію Росії, або ж які з тимчасово окупованих територій обирають собі такий маршрут, бо в інший спосіб вони не можуть повернутися додому. І саме головне, щоб наші громадяни на будь-якому з напрямків могли дістатися української території, українських пунктів пропуску, навіть попри те, що вони рішенням уряду зачинені, але всім громадянам України буде забезпечено доступ на українську територію, буде здійснено оформлення і пропущені на територію України. Пане Андрію, я хочу тут уточнити, чи правильно я зрозумів, що не тільки оцей пункт, який я назвав в Сумській області, але якщо є така нагальна потреба, то й через інші можна пункти потрапити на Україну зі сторони Росії і Білорусі, але це на розгляд прикордонників. Власне, про те йде мова, що це не лише на напрямку Сумської області через пункт пропуску Покровка. Це можна зробити і через інші напрямки, але нашим громадянам треба зважати на безпеку, в тому числі, оскільки вони спочатку мають пройти перевірку по той бік кордону, як на території Росії, так і на території Білорусі. І, звісно, що їм необхідно мати хоча б якийсь мінімальний пакет документів для того, щоб та сторона їх пропустила. Якщо більш предметно говорити про напрямок Покровки, то через цей напрямок громадяни України могли повертатися і раніше. Але, до прикладу, на кінець липня ми фіксували, що люди перестали прибувати, і за наявною у нас інформацією, в той час російська сторона припинила пропуск і перестала пропускати громадян України в напрямку нашої країни. Але на цих вихідних ми знову ж таки помітили, що люди почали знову прибувати до українського пункту пропуску, і ми, як і раніше, продовжуємо забезпечувати оформлення наших громадян і пропуск на територію України. При цьому ми забезпечуємо їхнє доправлення в більш безпечні місця від кордону, для того, щоб в подальшому громадяни могли отримати всю необхідну допомогу в першу чергу, а також виїхати в тих напрямках, куди їм необхідно. Дякую за ці роз'яснення і уточнення. Це важливо для тих, хто намагається повернутися в Україну. Ще один момент, який цікавить. Зараз достатньо багато інформації надходить від країн ЄС про те, що білоруси, очевидно, не без допомоги вагнерівців, які тепер окопалися на території Білорусі, влаштовують різні, поки що, дрібні провокації на кордоні Білорусі з Європейським Союзом. Чи помічаєте ви щось таке на кордоні з Україною зі сторони Білорусі? Ну, на щастя, ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо на нашому кордоні будь-яких провокацій, які б могли за останній час йти з того боку, навіть попри те, що там знаходяться російські найманці. Ми не фіксуємо, що поряд українського кордону відбувається якесь переміщення чи техніки, чи особового складу з різних підрозділів, чи армії Білорусі, чи армії Росії. І також не фіксувалося переміщення російських найманців з приватних військових компаній. Але попри все, як Україна, так і інші країни Європи, вони готуються до розвитку будь-яких ситуацій, бо ми розуміємо, що навіть та кількість російських найманців, яка перебуває
Білорусі, вони хоч і не становлять такої великої загрози, які б могли здійснити якесь повномасштабне вторгнення або ще щось, але вони можуть бути задіяні для нагнітання ситуації, для дестабілізації ситуації на кордоні. Тому і країни Європи укріплюють свій кордон, ну і, власне, Україна вже досить довгий час укріплювала і продовжує укріплювати як лінію безпосередньо кордону з Білоруссю, так і наше прикордоння для того, щоб всі складові сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, це, зокрема, і підрозділи Державної прикордонної служби, щоб всі наші захисники мали можливість протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з того боку. Дякую, Андрію. І ще один момент цивільніший, все-таки стосовно наших західних кордонів. Яка ситуація зараз з пасажиропотоком і перетином туди, звідси? Тому що літо закінчується, 3 тижні залишилося. Той, хто може, ще намагається встигнути десь, бодай, трохи виїхати, здебільшого, я так розумію, на відпочинок. Перевантажені пункти пропуску з Європейським Союзом? Пасажиропотік, як і раніше, він залишається досить високим. За минулу добу, до прикладу, кордон перетнуло 120 тисяч осіб в обох напрямках, але певна перевага йде на в'їзд в Україну. І перевага в'їзду над виїздом, вона фіксується протягом липня і також протягом цих кількох днів з серпня. Фактично, якщо в червні більше людей виїжджало за межі України, то зараз більше все ж таки повертаються після того, як відпочили. Але загальний пасажиропотік, як я і сказав, він залишається ще на досить високому рівні і таким залишатиметься як мінімум до кінця серпня. В той же час перевага в'їзду, вона також залишатиметься. Можу також додати, що, до прикладу, в липні місяці загалом кордон перетнуло 3,8 мільйона осіб, і це на 600 тисяч осіб більше, ніж це було в червні. Напевно, що і серпень також буде на досить високому рівні, близько 4 мільйонів осіб, які перетнуть кордон загалом за місяць, а вже з початком осені пасажиропотік буде дещо спадати. А які найпроблемніші в цьому сенсі пункти перетину, я маю на увазі, де найбільше черги? У вас є така інформація? Ну, загалом із всього пасажиропотоку 50% припадає на кордон з Польщею. І там найбільше фіксується завантаженість пунктів пропуску як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Тому ми радимо і раніше радили громадянам, якщо вони особливо обирають собі Польщу як транзитну країну, то все ж таки користуватися пунктами пропуску на Закарпатті або на Буковині, де менше завантажені пункти пропуску. Або ж, власне, користуватися інформацією щодо стану завантаженості пунктів пропуску, яку повідомляє щотри години наше Західне регіональне управління Державної прикордонної служби. А щодо в'їзду в Україну, то користуватися інформацією контрольних служб суміжних країн, звідки їде людина, які також на своїх інформаційних ресурсах таку інформацію публікують. І це дозволить громадянам обирати собі найменш завантажені напрямки, бо фактично передбачити, де одночасно велика кількість людей прибуде до пункту пропуску, це досить складно, але користуючись інформацією про стан завантаженості, все ж таки можна собі обирати менш завантажені напрямки. Дякую за роз'яснення, пане Андрію. Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби.